Під постійним прицілом відеокамер, теле- та радіоефірів, на обкладинках журналів, фотографіях та на шпальтах газет. Завдяки ЗМІ свого часу життя цих людей стало публічним. Плавці, акробати, боксери, баскетболісти. Перелік спортсменів можна продовжувати, але всіх їх об'єднує головне – жага до активного способу життя та успіхів на спортивній ниві. Своїй популярності колишній гравець Кривбасу, а нині тренер з футболу Дюша номер 1 Валентин Платонов, багато у чому завдячує саме спортивній журналістиці. А ще вважає майстрів спортивного слогу навіть колегами. Та додає, в інтересі до своєї персони майже ніколи не відмовляв. Мені завжди подобається внимання, коли читаєш про себе газети, родственники читають, знайомі сообщають, це завжди теж приємно. Ну, были, конечно же, моменты, были они связаны с Кривбасом нашим, были, когда мы здесь выступали, обширное интервью давали, когда-то на радио ездил, тоже запомнил. Вот такая часовая передача была с вопросами от людей. Тут, ну, было приятно и разговаривать, и отвечать. Рахунок своїм публікаціям Віталій Ткачук не веде. У спортивній журналістиці цінує точність, оперативність та аналітику. Газетяр підсумовує, його перші пробі пера на спортивну тематику цими днями виповнюються 40 років. Іменно от літом, 40 років назад, 1980 року, я, будучи студентом второго курсу Київського університету, проходив практику в Червоному Мірнику. Редактор визиває, говорить: «Віталій, вперед». Приїжджає олімпійський чемпіон з Москви Сергій Фісенко, він же ж там взяв золото 200 метрів брасом, зробив інтерв'ю. Приїхав на вокзал, там музика, духовий оркестр, цвіти всі, к этому Сергію Фісенку не добратися. В такій толпі мені все-таки вдалося його відвести, поговорити, взяти інтерв'ю, на що редактор говорить: «О, поздравляю тебе з першою публікацією». Знайомство зі спортивним жанром – особливий період у житті Олега Ендрексона. Майже 10 років тому стартував з репортажів основного інформаційного випуску телеканалу «Рудана», долучався до зйомок на спортивну тематику та зрештою підхопив спортивні ефіри, один з яких запам'ятався Олегу назавжди. Я дуже пишаюся, напевно, всіма інтерв'ю, які були, в тому числі і в прямому ефірі, але найбільш пам'ятний, напевно, він пов'язаний не з особистістю героя, а з нашим оператором Вадимом Діденком, який під час прямого ефіру подивився «Барбариською». Це було дуже цікаво. Бути першим – шлях кращих. Девіз нового спортивного проєкту телеканалу «Рудана» з одноіменною назвою «Перші». Про чотири історії перемог та поразок, втілення мрії, подолання перешкод провідними спортсменами нашого міста вже дізналися глядачі телеканалу. Це формат не студійний, це формат просто живого спілкування з нашими героями. Не якісь там банальні питання, ну, звичайно, вони бувають доречними, як ти прийшов до спорту, але, в принципі, таке закулісся спортивне. Оце, як на мене, найбільш цікава штука. Дивлячись на досягнення криворізьких спортсменів, журналісти за чергову порцію драйву та незабутніх миттєвостей перемог. Сьогодні на телеканалі «Рудана» діють три спортивні проєкти. Окрім перших, це програма «Цей день спорт» та «Спортивна середа». Отож, мотивуйте себе та будьте активними і здоровими. На все добре. Іван Проводов, Валерія Косигіна, Роман Кравченко. Цей день.